Адмінреформа, децентралізація та регіональна політика. Як розвивати Закарпаття в нових умовах? Така тема однієї з дискусійних панелей форуму «Reopen Закарпаття». Реалізувати перший етап адмінреформи – створити спроможне місцеве самоврядування. Украй було непросто. Проте на фоні інших регіонів результат один з найкращих в країні, запевнили спікери. Саме час для розвитку 71 громади. Пріоритетні кроки. Перше – це дати відповідь, куди ми біжимо. Куди має прийти регіон? Куди має прийти кожна з громад, і, звичайно, яка роль держави, яка роль уряду в тому, щоб і регіони, і громада прийшли туди, куди вони запланували. Це називається нормальна система планування. Відповідно, у нас на сьогодні затверджена державна стратегія регіонального розвитку, яка має чіткі пріоритети, яка має чіткий, абсолютно новий підхід до планування підтримки громад і територій. Другий пріоритет – інституційне забезпечення. У парламенті зареєстрований закон про місцеві державні адміністрації, що підсилить роль і функції обласних адміністрацій, зокрема у провадженні політик. Сприятиме цьому і перезавантаження у новому форматі Агенції регіонального розвитку Офісу євроінтеграції. І третій крок – фінансування, як за рахунок держави, так і інших нефінансових інструментів. Приділили увагу законодавчим змінам для можливостей регіону. Законопроект про правонаступництво, перш за все, майна, який каже про те, що громади, вони вже отримали гроші, вони отримали повноваження, тепер питання в реорганізації майна. Так само воно стосується реорганізації місцевих державних адміністрацій, тобто РДА, от порозуміється тоді голова ОДА, новий закон про місцеві державні адміністрації. Ще від початку реформи мова йде про те, що ми маємо перетворювати адміністрації на органи префектурного типу. Детальніше зупинилися на ролі Закарпатської облдержадміністрації новоствореним громадам Закарпаття та РДА. Контроль за виконанням рішень органів місцевого самоврядування, він має бути, тому що такого, ну скажімо так, режиму некерованості держава не може допустити. На наступний рік у нас вже буде додатковий бюджет в облраді, який в тому числі буде спрямований на виконання регіональних програм по підтримці саме вновь створених органів місцевого самоврядування територіальних громад. Олексій Петров презентував стратегію регіонального розвитку, пріоритетні напрямки розвитку, враховуючи умови пандемії та виходячи з бюджету на 2021 рік.